Закарпатці влаштували тарифний мітинг під ОДА. Сьогодні, 14 січня, об 11:00 в Ужгороді під будівлею Закарпатської обласної державної адміністрації зібрались краяни, які протестують проти високих тарифів на газ та електроенергію. До протестуючих вийшов діючий голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков, який повідомив, що вчора уряд прийняв рішення про зниження ціни на газ на 30%. Також мітингуючі вимагали представника влади пояснити, чому розділили тариф на газопостачання та доставку, та що буде далі з тарифом на електроенергію. На час карантину на 30% зменшена ця ринкова ціна. Я пояснював людям, що я знаходжусь так само в цій ситуації, як і всі інші. Тобто всі ми платимо однакову ціну на газ. Разом з тим, я точно так, як і всі інші, не можу погодитися з тим, щоб сьогодні в таких важких умовах йшла взагалі мова про підвищення тарифів на такі важливі носії життєзабезпечення, як газ, як електричество. За наслідком сьогоднішньої зустрічі було оформлено звернення наших громадян до органів влади з вимогою переглянути ціни на газ, на енергоносії і, крім цього, ряд інших вимог, які зафіксовані фактично в документі. «Закарпатгаз» відреагував на мітинги, що тривають в області з приводу захмарних цін на комунальні послуги, зокрема блакитного палива та вартості послуги з розподілу. В акціонерному товаристві «Закарпатгаз» провели роз'яснення щодо основних моментів, озвучених протестувальниками. Так, в дописі підприємства йдеться, що акціонерне товариство «Закарпатгаз» не має стосунку до вартості газу, інстанція не має ліцензії на постачання природного газу та жодним чином не впливає на формування ціни блакитного палива. Натомість акціонерне товариство «Закарпатгаз» є оператором газорозподільних мереж. Єдине в області має відповідну ліцензію та надає послуги з розподілу, доставки природного газу споживачам на території Закарпатської області. А те «Закарпатгаз» також ніколи не забирав газопроводи у свою власність, а лише приймав на обслуговування. Нині газопроводи на Закарпатті залишаються у державній та комунальній власності. І наостанок, в прес-службі товариства зазначають, плата за розподіл газу – це не плата за трубу, як сьогодні часто її називають. Натомість це складний технологічний процес, який має свою собівартість, забезпечується спеціалізованими структурами та фахівцями. Саме завдяки роботі операторів газорозподільних мереж досягається безпечне та безаварійне газопостачання кожного споживача. Фракція «Рідне Закарпаття» Мукачівської міської ради оприлюднила звернення до прем'єра Шмигаля. Депутати-представники даної політсили обурені спекуляціями окремих посадовців та ЗМІ щодо підписання звернення до прем'єр-міністра України мукачівськими обранцями. Заявляють, при підготовці звернення Мукачівської міської ради щодо тарифів не всім депутатам забезпечили належну можливість вчасно підписати звернення. Окремі фізично не встигли поставити свій підпис, адже йшлося про вкрай обмежені часові рамки – з 11:00 до 14:00 години, при цьому не враховуючи зайнятість та сфери діяльності депутатів. 13 січня депутати Мукачівської міської ради від фракції «Рідне Закарпаття» звернулись до прем'єра терміново втрутитися у ситуацію щодо різкого підвищення тарифів на комунальні послуги з 1 січня 2021 року, зокрема на електроенергію, природний газ та його транспортування. У зверненні йдеться, на сьогодні витрати на оплату комунальних послуг вже складають значну частину сімейного бюджету кожної української сім'ї. А тому чергове підвищення тарифів приведе до більшого зубожіння населення, знизить споживацький попит та приведе до ще більшого спаду економіки. Ми глибоко переконані, що у скрутні часи держава та уряд повинні приймати швидкі рішення для підтримки населення та вчасно реагувати на нагальні проблеми громадян. Враховуючи вище викладене, просимо вас в межах своїх повноважень терміново вжити відповідних заходів та надати доручення відповідальним міністерствам та органам виконавчої влади розробити механізм зменшення тарифів на комунальні послуги для населення. Прокоментували ситуацію і у фракції «Слуга народу». На нашу думку, що заява Мукачівської міськради
має виключно політичний характер. Вона, звісно, жодним чином не вирішить проблеми зниження тарифів. Якщо чесно, це відверта маніпуляція думкою людей. І, звісно, ми проти того, аби думкою людей маніпулювати. Вони маніпулювали шляхом різних заяв чи певних звернень. Ну, тому що вони йдуть з політичним підтекстом. Звичайно, що ми, як депутати, ми підтримуємо зниження цін на природній газ, на електроенергію та інші комунальні послуги. Позиції нашої фракції із цього питання ми оприлюднили ще до того, як з'явилася ця маніпулятивна заява. Також потрібно розуміти, що, звісно, механізм утворення цін на газ для того, аби пропонувати шляхи зниження. Тому що у заяві міськради були лише гучні політичні вимоги без конкретних пропозицій. І окрім цього, нам було відомо про те, що уряд за дорученням президента готує пропозиції щодо зниження цін на газ та електроенергію. Тому ми вчора мали зустріч щодо цього питання з нашими народними депутатами України та депутатами обласної ради від нашої партії. А також ми окремо звернулись до уряду щодо якнайшвидшого вирішення питання зниження тарифів. Нагадаємо, у другій половині дня 13 січня прем'єр Шмигаль заявив, що Кабмін запровадить державне регулювання ціни на газ на період карантинних обмежень або до кінця опалювального сезону. Пропонована ціна на рівні 6 гривень 99 копійок за кубічний метр. Протягом останніх днів проводився цілий ряд зустрічей і нарад. Сьогодні на нараді під керівництвом президента України досягнуто рішення про запровадження на час карантину державного регулювання цін на газ. Це не означає, що ми відходимо від ринкового регулювання ціни на газ, але оскільки в даний момент надзвичайно складна ситуація з ковідом, з карантинними обмеженнями, з можливістю людей отримувати додаткові доходи, відповідно, буде запроваджено державне регулювання. Запропонована ціна є найнижчою ринковою ціною сьогодні на українській біржі, становить 6 гривень 99 копійок. Це основа, яку ми беремо і яку держава встановить на час карантинних обмежень. І дана ціна буде обов'язковою для застосування для всіх абонентів, приватних осіб, які отримують газ в Україні. Орієнтовно сьогодні деякі облгази продають газ за ціною більше 10 гривень. Тобто порівняно це більше 30% зниження ціни газу. Окрім цього, є ряд рішень по цінах за розподіл газу, так звана абонплата. Також ми опрацювали його з профільним комітетом, з депутатами Верховної Ради. Також будемо просити про прийняття відповідного законопроекту і зниження ціни в галузі розподілу газу і зменшення цієї абонплати також.